Сьогодні в актовому залі Палацу культури шахтоуправління «Покровське» зібралися ті, кому громада в черговий раз довірила свою долю. Символічним є те, що у цьому році День місцевого самоврядування проходить після такої важливої події, як вибори до місцевих органів влади. Сьогодні нам всім разом, єдиною командою, предстоїть оправдувати довір'я жителів міста, доказувати свої намірення реальними ділами. Мы должны стремиться к тому, чтобы нормой для всех наших горожан была не позиция сторонних наблюдателей, а стремление к самостоятельному управлению в своем доме, дворе, улице, поселке, городе, понимание общегородских проблем и посильное участие в их решении самих жителей. Привітав зі святом, а також благословив на труди праведні всіх присутніх благочинник Красноармійського округу протоієрей Олександр Кондратюк. Після цього приступили до нагороджень. 73 чоловіка отримали подяки від імені Красноармійського міського голови Андрія Ляшенка, а 42 – грамоти від голови партії регіонів Миколи Азарова. Грамоту від Донецької обласної ради відзначили секретаря Красноармійської міськради Галину Гаврильченко. І кому як ні їй знати, яким повинен бути справжній керівник, справжній представник місцевої влади. Принципіальні, відповідальні, відзивчиві. Для людей завжди відкрита двір, в будь-яке час прийшов, можу, допоможу. От такий має бути сьогодні представник і руководитель в органах місцевого самоуправління. Щирі слова поздоровлень та привітань лунали сьогодні і від депутатів Донецької обласної ради Дениса Михайлова та Валерія Макоткіна. Продовжили свято кращі учасники і колективи художньої самодіяльності нашого міста.